31 січня було повідомлення, що особа на вулиці Незалежності пошкодила відразу 7 автомобілів. Це підтверджена інформація, і працівниками поліції цю особу було затримано відразу на місці. На місці вчинення цих правопорушень. Ні, він, ну, його стан на той момент був не встановлений, він, ну, просто там вдарив, там поцарапав, там ще щось, да, аби пошкодити.